День, Петро Васильович. Добрий день. Пару слов. Я вітаю цій плантації за незалежності. Це священне для нас свято. Тим паче, що сьогодні тяжкий для України час. Ми повинні бути єдині, як ніколи. Тому я зараз з хлопцями, з усіма. Вчора приїхав з Маріуполя. Завтра їдемо в Красноармійськ. Їдемо туди, будемо нагороджувати, підтримати бойовий дух. Ми обов'язково переможемо. У мене нема сумнів. Понятно. Спасибо большое. Жінка? Жінка дочка. Ух ти! С праздником! Спасибо, нам звоним.